Андрій Лозовий, Радикальна партія Ляшка. Ліна Василівна Костенко писала про те, що нації вмирають не від інфарктів, а спочатку їм відбирає мову. Ми цим законом, шановні колеги, відновлюємо історичну справедливість, адже десятки, сотні документів були за тривалий час про заборону української мови. Це і процес русифікації всіх років, це і процес полонізації, це і процес румунізації Буковини. Нарешті, після 91-го року, ми мали, я хотів наголосити, тому що зараз ЗМІ багато маніпуляцій. До 2012 року фактично норма про 75% квоти на українську мову діяла. Потім ми мали уже ганьба в часи незалежної України, мали таку ганьбу, як нову русифікацію, яку робив режим Януковича. Зараз ми просто відновлюємо історичну справедливість. Я закликаю всіх депутатів не просто голосувати, а максимально мобілізувати голоси, тому що лобісти каналу «Інтер» роблять це, щоб завалити цей закон. Дякую, слава Україні! 27 поправка. Ганна Гопко, будь ласка. 27 поправка.